Добрий день! Знову на YouTube-каналі Лікар Лящук і наша програма під загальною назвою «Суджок лікування». Поступило таке одне питання. Проблеми комірцевої зони в людини і отой такий жировий горбик, який утворюється у нас в більшості випадків на 99% це в жінок. От в цій зоні, де плечовий пояс, комірцева зона, тут утворюється такий горб. Комірцева зона зацікавила досить давно медиків, її цікавий вплив на весь організм. Крім того, що тут у нас стікається інформація від нижнього відділу шийного відділу хребта, верхнього відділу грудного відділу хребта, і назвали його, китайці назвали 3 обігрівачі, тобто це шийний, грудний, поперековий відділ хребта. Так вони назвали. Спинний мозок вони так є. Ми тепер розуміємо, що вони так його назвали. Вплив досить цікавий цієї системи на людський організм. Якщо взяти діток зовсім маленьких, то при вірусних інфекціях, при катаральних станах, коли починають покашлювати, коли масажувати оцей трикутничок, от виходить тут горбик, кути лопаток, оцей трикутничок, комірцева зона. І якщо її розмасажовувати, звідси імпульси по нервових волокнах ідуть вперед, от сюди, за грудинну ділянку. У нас там знаходиться залоза, тімус, грудинна залоза, яка має дуже величезний вплив на нашу імунну систему. Фактично, ті Т-лімфоцити, які борються з вірусами, виробляються в цій залозі. Це, так би мовити, чисто такий прикладний випадок, що відносно простудних захворювань дітей. З дорослих це ж саме. Коли починається якийсь хворобливий стан, цю зону розмасажовувати, теж позитивний вплив на тімус. Но, помітили, впливаючи на цю зону, ми впливаємо позитивно на психоемоційний стан. Ще з моєї юності і молодим лікарем, коли працював, досить часто на цю зону невропатологи назначали комірець з бромом. Жінки, які мали певні такі дисфункції в психоемоційному плані, позитивно реагували на цей комірець. Це був електрофорез з бромом на цю зону, і ми мали позитивний результат. Що ж це така цікава зона? Китайці називають оцей трикутничок трикутник тигричої сили. Ну ж не зря вони його так назвали. Вони помітили, що людина втомлена, вимотана, і цю зону розмасажовувати, знімається психоемоційне напруження. Раз. Появляється ніби якийсь приплив сили. От комірцева зона. Я б ще рекомендував, крім того, що впливати просто на саму комірцеву зону, впливати по краям лопаток. Тут теж інформація досить цікаво циркулює. Люди, які несуть не стільки фізичні, стільки психоемоційні нагрузки, і вони сидять, мало ходять, треба чи колег по роботі, чи своїх близьких просити в кінці робочого дня оцю зону розмасажовувати і по краях лопаток. Позитивний вплив буде явно виражений. Крім того, що ви впливаєте на тіло, на корпус, ви можете вплинути на свої кисті рук і теж мати позитивний результат. Оскільки жінки частіше жаліються, ніж мужчини, значить беремо праву руку. От оцей горбик, отут кісточка, він чітко відповідає цьому горбику, що отут. У нас на грудиці. Знову ж, піднімаємося на пару сегментів вище, тут у нас буде грудний відділ, 6, 7, 5, і 1, 2, 3, вплоть до 4 грудний відділ. Це буде позитивний вплив на цю комірцеву зону.
Якщо у вас там проблеми, ви будете впливати звичайним масажем, розмасажовувати, плюс впливати на оцю зону. Простим методом нащупали болючі місця, наклеїли на них зернятка від яблук чи від винограду. От. Тут вже такої явно схеми я вам не буду говорити, тому що тут нема смислу. Просто по точкам відповідності. Це буде все одно визивати позитивний рефлекс. Жінок в основному турбує тоді ця зона, коли вже ми маємо якийсь косметичний дефект. Тобто появляється такий жировий горбик. Раз. І по-друге, жінка починає хилити голову, і тоді же і кістковий горбик теж починає проявлятися. Тобто воно викривлюється. Чи буває це в мужчин? Буває. В основному в тих, хто любить пити багато пива. Ну, поїсти добренько і пиво. Тоді в нас йде певний дисбаланс гормональний, і там теж може відкладатися така жирова клітковина. Мої спостереження, та не тільки мої, що мужчини, які люблять трошки поїсти із пивом, приблизно літру в день, то, як правило, вони приходять і вони скаржаться, що тяжко повертати і головою, і плечовий пояс, втома. І все таке, що там вантаж є. Рекомендації для мужчин – зменшити вживання пива. Для жінок трошки буде інший варіант. Масаж може бути руками оцієї зони, розтиратися. Це навіть на роботі через одежу це не складно. Раз. Но, щоб ефект був такий досить суттєвий, то для того можна використати баночний масаж. Краще починати з таких м'ягеньких банок. Вони явно не нанесуть вам шкоди. Подивіться, чи нема на шкірі папіломки, родинки всякі, гемангіомки, щоб їх не пошкодити. Це не є прямим протипоказом, так старатися баночкою ходити, щоб вона не пошкоджувала їх. Змазуєте оцю зону, якийсь жиром, голійка, звичайна, чи для масажу. І робиться масаж. Баночка причепилася, скажімо, бачите, вона тягне. І ви масажуєте. Яким чином? Є певна система, схема. Значить, знайшли той горбик і від нього робите таку зірочку. Не обов'язково п'ятикутну, просто такі, щоб промені були. Ви в сторони, туди, сюди, туди, сюди, тою баночкою масажною розмасажовуєте. Потім можна так по кругу зробити. І знову ж, отакий масаж. Далі вздовж лопаток. Пояснюю, тому що тут є певний взаємозв'язок. Потім по плечовому поясу. Крім того, що ми тут масажуємо судинки, нерви, м'язи, сухожилочки, ми ще впливаємо на інформаційні потоки. Тут у нас ідуть, як бачите, на руці намальовано по корпоральній системі ідуть інформаційні потоки, меридіани ми їх називаємо. Ви будете впливати на них. Таким чином ви будете покращувати обмін речовин в плечовому поясі і в комірцевій зоні. Є певна закономірність. Все, що в нас є проблеми в шийному відділі і початок грудного, вони автоматично відбиваються на поперековому відділі. Це така моя статистика, та не тільки моя. Якщо людина прийшла і жаліється на проблеми в шийному відділі і у цій плечовому поясі, комірцевій зоні, ми 100% знайдемо проблеми в поперековому відділі. Як я говорив на минулих заняттях, тут є так звані рецепрокні зв'язки, прямий державний зв'язок між поперековим відділом спинного мозку і шийним. Якщо ви вплинули на оцю зону, розмасажували руками, баночкою, те ж саме треба зробити в поперековому відділі. Тут може просто вздовж хребта баночкою порухати. Так. Потім можна трошки отак в сторони посмикати.
можна покрутити спіралькою отак. Тобто покращити кровообіг в цій зоні, визвати рефлекс, який буде впливати як на спинний мозок, так і на те, все, чим керує цей спинний мозок. Ну, як я вам говорив, що оця зона, коли робиться цей горбик жировий, він має пряме відношення ще до жіночих гормонів. Впливаючи на цю зону, ви впливаєте безпосередньо на ту проблему, що вас турбує. Впливаючи на поперековий відділ, ви впливаєте на те, чим він керує. Розвертаємо, чим він логічно керує, все тим, що знаходиться нижче пупка. В тому числі статевою системою. Ідуть імпульси правильні сюди, звідси сюди, і організму легше справитися з тою проблемою. Крім того, що ви через якийсь час побачите, що цей горбик зменшується, буде позитивний вплив на нейроендокринну систему, яка має прямий зв'язок з статевими органами і гормонами. Ну, має значення, як я говорив, ще і харчування. Для мужчин це зменшення вживання пива, для жінок їжа, яка повинна бути трошки важко засвоювана. Тобто це овочі, фрукти, які потребують більше затрати організму енергії для того, щоб їх засвоїти. Тоді ті зони, де відкладаються ці живі накопичення, будуть менше отримувати живлення, скажімо так. Крім того, звичайна гімнастика. Перед кожним прийомом їжі, подивитися, звичайно, можна в інтернеті по віковій категорії, що вам там рекомендують. Якщо ні, згадати шкільні роки і ті вправи, що вам показували, їх робити. Фізична нагрузка там невелика. Суть не в фізичній нагрузці. Суть в тому, що ви заставляєте рефлекторно працювати цілу низку систем. Інформація йде в спинний мозок, з спинного мозку йде в сплетіння нервові, які в грудній клітці, в животі, в інших місцях, і вони більш правильно, раціонально розподіляють ту енергію, яку ви спожили. Буде більш правильний йти обмін речовин. Ще раз наголошую, нагрузка невелика, калорій згорить там мало, але управління нейроендокринною системою більш правильне, і, відповідно, обмін речовин йде більш правильно. Отже, таким чином ви вплинете на шию і грудний відділ, плечовий пояс, вплинете на поперековий відділ, правильне харчування, гімнастичні вправи, 10 тисяч кроків в день, це я вже вам говорив не раз, і таким чином ви покращите не тільки конфігурацію свого тіла, але й просто свій загальний психоемоційний стан, фізичний стан. Життя стане більш цікавим. Трава буде зелена, небо буде голубим. Отак от загалом. Ще відносно цього горбика. Звідси йдуть нервові волокна від шиї, від початку грудного відділу, йдуть от сюди. Часто пацієнти жаліються, то серце болить, то мене тут болить. Почнеш наводити порядок у цій зоні, тут болі проходять. Що ще? В жінок тут знаходяться молочні залози. Мужчин вони атрофовані, там лишилось тільки трошки жиру і м'язи. В жінок вони інтенсивні. Якщо ви тут наведете порядок, буде менше шансів заробити проблеми в молочній залозі. Це пухлини як доброякісні, так і злоякісні. Ще раз наголошую, у нас в організмі є так званий зворотній зв'язок. Системи між собою спілкуються. І якщо це спілкування йде правильним, проблем є менше. Знову ж, це ендокринна система, жіноча молочні залози, вона ще напряму пов'язана з головним мозком. Якщо у вас мозок працює вірно, в якому плані, ви правильно грузите його емоційно,
фізично, він буде до вас відноситися теж по-людськи. Такий жарт, ну вибачайте. Якщо ви на чомусь зациклились і ви не можете переключитися на інші проблеми, значить бажано звернутися все-таки до лікаря, що вам дали певні рекомендації. Це вплине на ваш стан загальний і в тому числі на функції всіх органів і систем. Ну, так от відносно більш-менш про комірцеву зону. Ну, може, якщо бачили колись фільми, що приходять, щоб зменшити напруження, цю зону розмасажовують. Ще раз нагадаю, в кінці робочого дня чи колегу попросіть, чи вдома попросіть, щоб цю зону вам розмасажували. Тоді ви будете почуватися краще, настрій буде краще і життя буде цікавіше. Ну, дякую за увагу. До зустрічі на YouTube каналі.